Кольчинська територіальна громада наразі прийняла понад 300 внутрішньопереміщених осіб. Тут вимушених гостей забезпечили всім необхідним – житлом, засобами гігієни та одягом. Проте зіштовхнулися з проблемою харчування. Годувати людей просто немає за що, розповідає селищний голова. У нас сьогодні зареєстровано 2285 чоловік, з них – від 400 до саме більше 509 проживають в наших садиках, школах, терцентрі і на стадіоні, яких ми годуємо. Кожен день нам потрібно для того, щоб дати триразове харчування, приблизно коло півтони продуктів. Я хотів би подякувати керівництву області, керівництву нашого району, особливо волонтерам, підприємцям Кольчина за те, що за 2 місяці ми, в принципі, викручуємося з даної ситуації. Але за останні 4 дні сталася така ситуація, що нам завезли продуктів 20 кілограм. Бюджет селищної ради, який би він не був, він довго не потягне, бо кожен день потрібно приблизно 25-30 тисяч для харчування цих людей. Щодня потрібно близько 30 тисяч гривень на харчування вимушено переміщених осіб. Проте коштів з місцевого бюджету катастрофічно не вистачає, повідомляє Микола Дуб. Тому голова громади звертається до представників влади вищих рівнів з закликом допомогти та забезпечити заклади, що приймають переселенців, необхідними продуктами харчування у достатній кількості. І тому в мене просьба до керівництва нашого району, до керівництва області, до всіх волонтерів, щоб допомогли нам в продуктах харчування, яких не грає велику роль. Ми стараємося докупляти, але щоб ми тільки докупляли, а не повністю купляли. Наразі громада оголосила, що вже не в змозі приймати переселенців. Проте не через брак місць, а через відсутність можливості харчувати вимушених гостей. Ми зупинили приймати людей, хоча має місце. Я ж не можу наприймати людей, ми ще сотню спокійно можемо прийняти, але їх треба годувати. Якщо б нам допомагали вчасно, регулярно з харчуванням, в нас є можливість ще приймати. Керівництво Мукачівського району знають про проблему та обіцяють не заберетися з її вирішенням. Так, з Дубом сьогодні говорив, маємо з ним зустрітись, вирішити це. Має надати мені повний список, що там необхідно, скільки людей. Чекаю від нього відповіді. Сьогодні вирішуємо питання і щоб було розуміння. На території Мукачівського району дбають про внутрішньопереміщених осіб. Та сподіваємося, що проблеми з харчуванням у Кольчинській територіальній громаді будуть якнайшвидше вирішені.